сюжет про дружбу. Все ж таки, ми маємо пам'ятати і розуміти про те, що вірний друг – це подарунок долі, і треба його зберегти. І часто ми, знаходячи нових друзів, забуваємо про старих. Тож ми пропонуємо зараз подивитися дуже цікавий сюжет на тему дружби, а потім повернемося до нашої студії. Друзі – це наші найкращі психологи та радники. Проте знайти справжнього друга – це унікальна удача, адже дружба, перш за все, про теплі відносини між близькими. Відома радіо- та телеведуча Ольга Гриневич поділилася з нами своєю унікальною історією довготривалої дружби. Я так проаналізувала, з ким я, в принципі, дружу. І це виходять ті люди, з якими я разом займалася якоюсь творчою діяльністю. Я дуже багато грала в КВН, в мене є моя перша команда, з якими ми зустрілися просто там в 17 років, і от ми досі дружимо. Я так порахувала, це 15-й рік пішов, як ми дружимо, і це мої найкращі друзі. І, звісно, я так ще дружу з іншими людьми, з дівчатами, з ким також грала у КВН у іншому місті, з ким разом грала в театрі. Тобто це всі така творча тусовка. Кожна людина мріє або має бажання віднайти свого справжнього друга. Друг – це людина, якій ти можеш довіритися повністю та відчути, зрозуміти всі її грані душі. Мистецтво дружити та обирати друзів людина вчиться протягом всього життя. Довір'я, воно йде не по відношенню к другому человеку, оно изначально по отношению к нам и нашей информации. И то, с какой силой мы ее даем, и справимся ли мы в том случае, если эта информация дальше уйдет. И вот когда мы уже делимся, откровенничаем так, нам очень хочется, чтобы нас поддержали где-то, помогли. То есть смысл даже не в том, что мы поделились и какой информацией, а смысл в том, что я протягиваю руку, протяни мне руку, да, поддержи, мне нужна сейчас твоя помощь, либо вместе посмеяться. Довірятися повністю чи ні, кожен обирає сам. Коли ми довіряємо людині, то ми точно вважаємо її другом. І тільки час показує, хто є справжнім, а хто ні. Своїм друзям я довіряю повністю. Я знаю, що я до них можу звернутися в будь-якій ситуації, вони мене виручать, можу вночі постукати у двері, вони мені відкриють. І я не думаю, що зараз дружба якось нівелювала своє значення. Все ж таки кожен все одно прагне до дружби, до людини поруч, якій можна довіряти і розказати багато чого, те, що турбує. Молода та з гумором дівчина Ольга завжди є душею компанії. Згадує дуже незвичну та веселу історію з друзями, яка, до речі, трапилася нещодавно. Нещодавно історія була. Приїхали, ми потусили класно у Києві, забув Макс своє взуття вдома. Я вирішила, передам новою поштою. Нова пошта закрита, на наступний день я їхала в подорож в Одесу, відкриваю свої сумки, а в мене там його взуття. То я це взуття перефотографувала і на Дерибасівській, і біля моря. Кажу, Макс, ти десь там в офісі на роботі, а твої шузи, вони гуляють краще за тебе. Про існування дружби між чоловіком та жінкою існує дуже багато легенд. Проте психологи запевняють, що ці стосунки більше схожі на любовну дружню енергію. Тобто має місце сексуальний підтекст. Ми вирішили дізнатися, що значить для українців дружба і чи треба довіряти у цих стосунках. З другом у тебе є спільна тема, спільні інтереси. А сестрой, братом, ты, может, и не будет. Другу можно полностью доверять? Да, можно. Ну, людина, з якою можу поділитися всім, що в мене на душі, який допоможе мені, я йому допоможу. Я така людина, що я не можу довіряти все чужій людині. Ну, як чужій людині, яка... Взагалі, я рахую, що все довіряти одній людині не потрібно. Друг – це твоє друге «я». Друг тобі завжди і скаже правду, і підтримає тебе, якщо це така ситуація, що потрібна твоя підтримка. Ну, мабуть, це все випробування життя. Ну, по-перше, що це десь може на рівні якоїсь підсвідомості, от її хімії, про яку кажуть, відбуватися. Знаєте, що люди з першого свого спілкування відчули там потяг. За відзивчивість, за общність взглядів. А чи можна довіряти другу повністю? Процентов 10 стоїть оставити в секреті. А між парнями дружби? Теж ні. Дружби не существує. Друг – це, в першу чергу, людина, яка тебе розуміє. Якщо людина дійсно твоя, є зв'язок. Дружба – це велике мистецтво комунікації. І якими будуть результати, залежить тільки від людей. Наталя Ченталян, Антон Кривовок, ПравдаТУТ Лайв. Ну і після перегляду цього відео одразу хочеться попросити вас завжди бути з нами, підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути в центрі найцікавіших подій. А ще коментувати, натискати дзвіночок, аби не пропустити нового відео.